У Нью-Йорку слово «нелегал» визнали образою та ввели штраф за нього до 250 тисяч доларів. Комісія з прав людини американського мегаполісу опублікувала документ на 30 сторінок, у якому йдеться проти ксенофобії і дискримінації за національною або расовою ознакою. Влада Нью-Йорка ввела штраф до 250 тисяч доларів за вживання словосполучень «нелегальний приїжджий», «нелегали» і подібних виразів, які можуть принизити або образити людину. Документ також має інструкцію для роботодавців і забороняє критикувати іммігрантів за недостатній рівень мови та інші відмітні ознаки.